До нашого ефіру долучається міський голова Мелітополя Іван Федоров про ситуацію в регіоні. Почуємо від нього. Пане Іване, вітаємо. Вітаю я вас. Що наразі відбувається в Мелітополі і на околицях? Наразі ми бачимо тенденцію, що ще більше ворогів приїжджає до нашого тимчасово окупованого Мелітополя. Що є цікавим, приїжджає не лише військові, а приїжджають так звані гауляйтери, які будуть виконувати якусь там чорну роботу. Це все стається через те, що наші мешканці не можуть працювати з ворогом і навіть після півтора року окупації продовжують чинити спротив. Так, зв'язок трошки почав перериватися, але можете продовжувати, ніби все гаразд. Наші мешканці продовжують чинити спротив. Саме тому вороги привозять з Білорусі, з різних регіонів континентальної РФІ своїх робітників на будівництво, своїх якихось там співробітників комунальних підприємств. Тому сьогодні вкрай складно навіть знайти житло в Мелітополі, яке було б порожнє. Тож частину житла вони викрали у наших мешканців і націоналізували, а в частину житла наразі на тих чи інших правах заїжджають ті гауляйтери, яких вони привозять з континентальної ереті. Також, що є цікавим, ми бачимо тенденцію заміни зрадників. Про що я говорю? Ми розуміли, що тих зрадників, яких ерефія використала на перших етапах, на першому році повної окупації, то вони їх точно виженуть. І ми бачили цю тенденцію, коли гауляйтера Кирилівки вигнали, Приазовського вигнали і так далі. Так от, у гауляйтера Данильченка на цьому тижні з'явився черговий заступник, якого прислали з ДНР. Це той, хто влаштовував антимайдан у Дніпрі у 2014 році, і тепер він буде відповідати за внутрішню політику. Чому так стається? Тут відповідь одна і досить проста. Тому що зрадники нікому не потрібні, їх точно будуть викидати. І тенденція ця продовжиться. Пане Іване, ми не раз говорили в ефірі про те, що Мелітополь відіграє, на жаль, роль такого хаба. Далі на запорізький напрямок, скоріше за все, буде рухатися ця техніка. А поясніть момент, що в Мелітополь зараз продовжують приїжджати росіяни і білоруси на постійне проживання. Вони розцінюють Мелітополь як не хаб, а як майбутнє в своєму житті. Що їм дає підстави для цього? Ми з вами бачили і знаємо, як працює пропаганда ерефії. Так от, в пропаганді ерефії вони максимально розганяють, що Росія там назавжди, що ніколи ніхто нічого не звільнить, і ті досить безмозглі ерефівці, які сьогодні приїжджають до Мелітополя, вони дійсно вірять в цю пропаганду. І ми маємо також зрозуміти те, що їм сьогодні дають надвеликі повноваження. Ну, наприклад, відбирають у наших місцевих магазини, бізнеси, різного роду виробництва і віддаються це тим, хто приїжджає з ЛНР або ДНР або різних регіонів ерефі. Тож вони їдуть за наживою, опираючись на рашистську пропаганду. А що роблять самі російські окупанти в місті? Тому що ви напередодні повідомляли, ну і це не новина насправді, що росіяни перевіряють у місцевих їхні особисті речі, телефони, але тепер вони карають за архівні фото з українським паспортом і навіть за українську музику. Чому вони вдаються вже й до таких заходів? Вони розуміють, що їм якимось чином треба погасити той спротив, який продовжується на тимчасово окупованих територіях. Тому вони посилюють фільтрацію. Вони зрозуміли, що стандартними методами залякування, які вже стали звичними, забиранням в полон, перевірками на блокпостах, вони вже нічого не можуть зробити. Наші мешканці продовжують чинити спротив. Тож сьогодні вони розпочали черговий виток. Вони перевіряють в телефонах архівні фото. Якщо в них знаходять українську символіку, то значить цю людину треба забрати в комендатуру. Якщо вони знаходять українські пісні на українській мові, то вони задають, ви за яку державу, в якій державі ви живете, продовжують займатися, задавати провокаційні питання. І таким чином чітко показують, що ті люди, хто не беруть рашистські паспорти, в кого є українська символіка, українські пісні, саме ці люди підтримують та чекають на повернення нашої держави України. А такі майже всі. І продовжують окремо зомбувати та вербувати наших дітей. Вже у відкрито. Тому що чергова партія наших дітей відправили вони в Євпаторію, в табори. Відправив якийсь гауляйтер, губернатор якоїсь з областей ерефії. І в причині, чому відправляють, він сказав, тому що в цих таборах нам треба дітей навчити правильній історії і розказати правдиву історію нашої держави. Тож вони відкрито підтверджують, що будуть зомбувати наших дітей. Іване, а покарання за ось такі...
такий контент в українських в телефонах українців там, яке може бути? Щонайменше вони змушують все видалити, це раз. По-друге, вони можуть забрати в комендатуру на довгу розмову, це два. А третє, на жаль, це може закінчитися полоном. Ми знаємо безліч випадків, які коли наших мешканців забирають в полон. Також можна привести приклад одного з мелітопольців, який є молодою людиною, який страждав на ДЦП, його забрали в полон, його родичі нічого не знають, і вже довгі місяці він перебуває в полоні. Це як приклад того, що вони не зупиняються перед жодною категорією людей, яку забирати в полон. Про заводи Мелітополя, пане Іване, хочу запитати, тому що на завод автотракторних запчастин зайшли росіяни давно. Ростовські підприємства зараз вони, звичайно, користуються нагодою, щоб якомога більше вичавити з українських потужностей. Нещодавно росіяни, от ви мені поясніть, уточніть, зайшли на мелітопольське підприємство Техноторг. І скажіть, вони виключно крадуть продукцію, яка була вироблена до цього? Чи вона й досі виробляється? Чи вони завели якісь свої потужності? Чи ні, вони просто вибирають те, що є в наявності? І мародерять, дивіться, відповідно. Дивіться, дякую. Виробництво в Мелітополі майже не працює. Сьогодні для того, щоб якось підтримувати там сільське господарство, яке продовжує функціонувати на тимчасово окупованій території, тож вони обмінюються запчастинами, обмінюються якимось товаром, але саме виробництво по факту працює там, не знаю, у 10-15% тих зрадників і колаборантів, які погодились організувати підприємство. І ми всіх їх добре знаємо. Що вони ще роблять? Вони захоплюють підприємство і, наприклад, віддають їх комерсантам, бізнесменам з тимчасово окупованого Криму, які сьогодні продовжують виробляти і торгувати на цих підприємствах якоюсь продукцією. Тож нічого нового точно не будується в Мелітополі. Відродження підприємства точно немає. Є ті поодинокі випадки роботи старих підприємств, але не більше. Зрозуміло. Дякуємо вам, що завжди виходите на зв'язок. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку.